Розпакування посилки з інтернет-магазину «Розетка». Подивимося, що на цей раз нам вислав інтернет-магазин у відповідності до нашого замовлення. Інтернет-магазин «Розетка» вислав те, що ми замовили, і ми замовили. Та-дам! Це така річ, як футболки. Футболки чоловічі. Так. Футболки чоловічі. Подивимось. Це футболка українського виробника. Футболка українського виробника NataLux. Чоловіча кольору світло помаранчево. Можна сказати, що червоний. Зроблено в Україні. Етикетка. На дотик футболка приємна. Не синтетика якась і не віскоза. Відчувається, розтягується. Хоча її не потрібно розтягувати, але шви гарно так само накладені, шови. Розтягується легко. Так. Річ, яка має бути в декількох варіантах, коли настає чудове літо. Наступна футболка українського виробника чорного кольору. Українського виробника фірма NataLux, так само. Ті самі характеристики. Чорна футболка. Ті самі характеристики. Шви гарно лежать, шови. Нема ніяких зазубринок чи ще чогось, якихось ниток відірваних і так далі. Приємне на дотик. М'яка. Так, наступна річ, теж футболка, але це вже футболка французького виробника, Sols Regent. Французький виробник, футболка Sols Regent. Виробник. На дотик. Не гірше, ніж українська, може навіть трішечки краще. По якості матеріалу. Так само легко розтягується. Просвічується, це означає, що буде легко пропускати, щоб організм, щоб тіло дихало, коли можна будеш одягати її в більш того, що в темнішу пору дня, тому що чорний кольор, щоб було і не холодно, але і нормально себе відчуваю. Так, наступна футболка. Так само. Футболка кобальтова. Кобальт. Кольору кобальт. Нічим не гірше за попередні, тільки що продемонстровані позиції. Легко розтягується, легенька. Матеріал приємний на дотик.
можна легко розгладити. Не синтетика. Такс. Наступний варіант. Виробник цієї футболки французький. Виробник Solo Invest. Чорна футболка. Такого, майже такого самого типу. Легка. Приємний додаток матеріал. На запах. Має носитися добре на тілі. Має просвітлюється, значить, сам фон. Це означає, що так само організм. Тіло буде дихати нормально, якраз для літа і для пізньої весни те, що потрібно. Для повсякденного. І для повсякденного носіння. І ще одна футболка в вигляді бонус-футболки, яка завершує цей чудовий ряд футболок. Це футболка французького виробника. З ось таким надписом. Ця футболка відрізняється від інших футболок, що ми ще не продивилися, ще більшою якістю матеріалу. На дотик здається, що вона виготовлена із надзвичайно тонкого матеріалу. Це тиснення на футболці малюнок. Натуральний, з цієї сторони. Не використовується там з цієї сторони папір чи ще якийсь замінник, аби пристамповувати. Шви акуратні всі і так далі. Зроблено якісно. Воно того варте. Матеріал дуже приємний на дотик, дуже. Чудові футболки. Прийшло літо, потрібно носити те, що носить літом.